28 квітня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив понад 20 проєктів рішень. Серед них – про план роботи виконкому на другий квартал поточного року та про порядок відшкодування витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на публічну інформацію та розмір цих витрат. У нас є деякі запити на публічну інформацію від деяких громадян міста, які містять дуже багато інформації, потребують дуже багато ресурсу, зокрема паперового і іншого ресурсу. Нам постанова Кабінету міністрів дозволяє 10, якщо розмір документу, чи вірніше розмір інформації, який ми даємо на запит на публічну інформацію, складає до 10 сторінок, тому ми будемо надавати безкоштовно цей запит на публічну інформацію. А деякі запити у нас стосуються 200, 300 і 500 сторінок. Люди хочуть бачити. Ми згідно закону не можемо відмовити на запит на публічну інформацію. Тому згідно постанови Кабінету міністрів ми затверджуємо рішенням виконкому даний розмір. Він буде складати додатком 2, ви можете ознайомитися. Копіювання або друк інших документів буде розраховуватися від прожиткового мінімуму громадян, 0,2% прожиткового мінімуму громадян і відповідно інші документи, тут все встановлено. Тому я думаю, що якщо людина захоче отримати якусь інформацію, яка складає 100 і більше сторінок, чи вірніше 10 і більше сторінок, тому вона повинна буде заплатити. Розгляд питань щодо звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств міста, що надають медичні послуги, за ініціативою міського голови перенесли на початок травня. Цього ж дня виконком міськради проголосував питання про напрямки використання коштів, які надійшли на рахунок виконкому як благодійна та інша допомога в умовах воєнного стану, та надав дозвіл на розміщення нового рекламного щита у вигляді сетілайта на вулиці Соборній. У нас такі стоять тут на перехресті, невеличкі. Там розмір реклами метр на метр 70. Це за наш музей, далі стоїть реклама нотаріуса, і за цією рекламою така невеличка реклама. Ну, це наші доходи до бюджету. Також 28 квітня на засіданні виконкому Смілянської міської ради прийняли рішення про завершення опалювального сезону 2021-2022 років в лікувально-профілактичних закладах міста.